Едгар Алан По. Золотий Жук, стислий переказ. Це історія про скарби, ключ до місця знаходження яких був зашифрований. Один з героїв зумів розгадати його, використовуючи чудову систему підрахунку знаків шифру і зіставлення частотою використання літер в англійській мові. Дія оповідання відбувається в південній Кароліні. Нащадок старовинного аристократичного роду Вільям Легран, якого переслідують невдачі та спіткає банкрутство, тікає з Нового Орлеана і оселяється на пустельному острівці поблизу Атлантичного узбережжя зі своєю собакою Ньюфаундлендом і старим слугою. Відлюдництво Вільяма скрашують книги і прогулянки по березі моря. Під час яких він задовольняє свою пристрасть ентомолога, його колекції комах може позазрити не один натураліст. Одного разу під час прогулянки було знайдено золотого жука, якого вони загорнули у шматок знайденого поблизу пергаменту. Прийшовши додому, Легран зовсім випадково виявляє на пергаменті зображення черепа, намальоване прихованими чорнилами, яке проявилося від дії тепла каміна в будинку Леграна. Розпитуючи про подробиці, оповідач зауважує, що Легран сприймає цю знахідку як щасливе знамення. Негар Юпітер турбується чи не захворів господар. Легран весь час щось рахує і надовго зникає з дому. Через якийсь час оповідач отримує від Ленграна записку з проханням відвідати його з якоїсь важливої справи. Інтонація листа змушує оповідача поквапитися, і він того ж дня опиняється у друга. Легран очікує його з нетерпінням і пропонує всім відразу відправитися в дорогу на материк. Угору в кінці експедиції вони зрозуміють, що він має на увазі. Через кілька годин товариші дістаються дерева, яке шукав ленгран. Він змушує лізти слугу на дерево. Юпітер знаходить прибитий досука череп і отримує вказівку пропустити золотого жука на шнурі крізь ліву очну ямку. Забивши кілочок туди, куди опустився жук, легран відміряє відстань і всі починають копати. Через деякий час виявляється, що негр переплутав очниці, і їхні зусилля виявилися марними. Легран переміряється заново, і вони відновлюють розкопки. Їх роботу перериває відчайдушний гавкіт Ньюфаундленда. Собака рветься в яму і знаходить два скелети. Через кілька секунд компаньони знаходять скриню, в якій знаходиться справжній скарб, купи золота і дорогоцінного каміння. Подолавши на силу зворотний шлях, нарешті бачачи, що друг згорає від цікавості, легран розповідає, що привело його до знахідки і розгадки шифру, який дозволив знайти скарби.